Мені тут кажеться, про це треба посмотрети. Як дитячий стоматолог, я хочу вам всім нагадати, що стоматологічне здоров'я – це одна із складових частин загального здоров'я людини. І саме в дитячому віці формуються навички по догляду за порожниною рота. І проведення профілактичних заходів з профілактики, з попередження розвитку карієсу, захворювань пародонту найбільш ефективні саме в дитячому віці. У рамках комплексної програми «Здоров'я мешканців міста Дніпра» на 2019 рік за кошти міського бюджету виділено 3 мільйона гривень саме для профілактики стоматологічних захворювань у дітей. Це буде проводитись герметизація фісур перших постійних малярів, так назване запечатування фісур перших постійних малярів усім учням перших класів.